Так, тут в мене назрілося одне питаннячко. Дівчата, а ну скажіть, ви часто ходите в жарку погоду з розпущеним волоссям? Тому що мені це не дуже подобається, тому що жарко. І я найчастіше роблю прическу свою любиму. Зараз покажу. Для цього нам треба розчоска, крабик і фінчотка з насадкою. Я взяла діаметром 30 мм. Ну, саме перше це ми розчесуємося гарненько. Крабику. Цього у мене тут типу чолка.